Так складається життя, коли дорослішаєш і розумієш, що батьки – це найцінніше, що може бути. Дорогі та любі батьки, ви завжди підтримували нас та вселяли в нас віру в майбутнє. Без вас ми б не стали тим, ким стали. І сьогодні, в цей прекрасний день, ми хочемо подякувати вам за те, що ви є. Життя так швидко летить, що хотілося б зупинитися і згадати, з чого все починалося. А починалося все з вас, наші найрідніші люди. Вашу турботу ми відчували навіть тоді, коли ще не з'явилися на світ. З перших хвилин нашого життя ми відчували тепло ваших рук, які міцно тримали нас і вели крок за кроком у доросле життя. Ви пам'ятаєте наші перші кроки, перші падіння і перші сльози. Ви щедро ділилися з нами своїми знаннями та досвідом. Завдяки вам ми знаємо, якими повинні бути справжні батьки. Дорога моя матуся, я безмежно вдячна за те, що ти в мене є. Я не бачила сильнішої жінки, ніж ти. Щоб не сталося, ти ніколи не опускала руки, які б тяжості не несла на своїх плечах. Я безмежно вдячна за твою любов, турботу та терпіння. Мамуль, немає кращої людини, ніж ти, моя рідненька. Ти завжди в усьому допомагала мені, підтримувала, давала хороші поради. І хоч твої слова доходили до мене пізно, але ти завжди залишалася правою. Дякую тобі за неймовірне серце, таке добре, таке любляче, таке всепробачаюче, якого більше немає ні в кого на світі. Тобі, мам, я завдячую всім тим, що знаю, і всім тим, що вмію. Я хочу, щоб ти завжди посміхалася. Я тебе дуже сильно люблю. Мамусь! Дякую, що подарувала мені життя. За все тепло і ласку. За безсонні ночі, які проводила зі мною. За постійну підтримку, тепле слово і ніжні руки. Згадую, як з нетерпінням чекав, коли забереш мене з дитячого садочка. Як щоранку одягала мені колготки, поки я стоячи ще досипав. Дякую за строгість у потрібні моменти життя. Я знаю, що ти завжди хвилюєшся за мене. І хоча я кажу, що вже не маленький, ти все одно повторюєш, що коли з'являться свої діти, я тебе зрозумію. Я хочу, щоб ти була сама щаслива і здорова. Я тебе люблю. Пап, дякую тобі за те, що ти піклувався про нас в дитинстві. Пам'ятаєш, як ти вчив мене їздити на велосипеді, плавати? Пам'ятаєш, які ти показував класні фокуси із черв'яками і завжди розігрував мене на моє день народження? Пробач мені мою вредність і дякую тобі за все. Рідненькі мої батьки, я вас дуже сильно люблю. Тату, ти з самого дитинства був для мене прикладом справжнього чоловіка. Хоч в юному віці я не розумів твоїх слів, але вже в дорослому житті кожне твоє слово для мене є порадою. Дякую за твоє батьківське плече, за терпіння, яке тобі знадобилося, коли ти вчив мене зав'язувати гачки, закидати вудку, за перші спільні поїздки на велосипеді,
Я відчував в тобі надійну підтримку і завжди знав, що ти зробиш для мене все, що потрібно, тому що у тебе золоті руки. Я, мабуть, не говорив тобі це у дорослому житті, але я тебе дуже люблю. Сестричко, дякую тобі за те, що ти є в моєму житті. Скільки подруг у мене б не було, але я завжди зверталася до тебе за порадою і з роками розуміла, що лише ти моя найкраща подруга. Дякую тобі, що ніколи не відмовила мені у допомозі. Я завжди відчуваю твою підтримку. Я люблю тебе. Моя рідна бабусю, дякую за твою турботу, за всі ночі, які ти провела зі мною на одному ліжку. За казки і твою м'яку руку, без якої я не міг заснути. За те, що вклала в мене частинку себе. Хоч я не раз з тобою сперечався, але знаю, що ти в мене найкраща. Дідусь, хочеться подякувати вам за те, що ви в мене є, тому що ви в мене один дідусь, якого я знав. За те, що ви були першими, хто дав мені їхати за кермом. За ваші малюнки, за які я отримував в школі 5. Дідусь, бабусю, я вас люблю. Бабусі, дідусь, дякую вам за ваше піклування і любов. Бабусю Вероніка, я ніколи не зустрічала людей з таким добрим серцем, як у вас. Дякую, що ви виховали нас всіх. І також хочу подякувати за те, що ви завжди знаходили сили допомагати нам у щоденних справах. Я вас люблю. Я не можу сказати, що я став зятем. Я відчуваю, що став сином для ще одних батьків. Теж хочу подякувати батькам за красуню дружину, за таку ніжну, люблячу, надійну дівчину. Обіцяю бути завжди поруч з нею і берегти її від усіх негараздів та негод. Дякую батькам мого чоловіка за те, що виховали такого чудового сина. З ним я знайшла справжнє щастя. Віталік – моя підтримка, моє надійне плече. Я за ним, як за кам'яною стіною. Я обіцяю вам йти з ним по життю, підтримувати, кохати та піклуватися про нього. Любі батьки, хочемо сказати вам дякуємо за те, що безкорисно подарували нам найкращі роки свого життя. Ми хочемо, щоб ви знали. Ми пишаємося, що у нас такі чудові батьки. Ви наша гордість і наша опора. Дорогі батьки, ми обіцяємо завжди радувати вас і ніколи не засмучувати. Ми вас любимо!